15 березня 1939 рік Карпатська Україна оголосила свою незалежність від Чехословацької республіки. Українську мову оголосили державною, синьо-жовтий колір визнали прапором. Августин Волошин став президентом. З цього дня минуло вже 85 років. На Закарпатті в честь річниці підготували низку пам'ятних заходів. Закарпатський народний хор проведе акцію біля пам'ятника Волошина 15 березня об 11:00. Організаційно-методичний центр проводить фестиваль «Красне поле», де будуть підведені підсумки. Цього року також відзначатимуть 150-річчя з дня народження Августина Волошина, українського політичного, культурного та релігійного діяча. 2024 рік на Закарпатті оголосили роком Августина Волошина. Він дуже багато зробив для розвитку культури і освіти Закарпаття. Не нарікайте, що народ бідний, але робіть, щоб був культурний. І тоді буде матеріально щасливіший. Це його слова. Відбудеться перша міжнародна науково-практична конференція, яка відбудеться 18-19 березня на базі комунального закладу вищої освіти Академія культури і мистецтв Закарпатської обласної ради. В рамках конференції відбудуться концерти оркестрів, три майстер-класи, чимало лекцій. У роботі ж візьмуть участь представники із п'яти країн. А от у Хусті в обласному театрі драми та комедії підготували для глядачів нову постановку. Ми вирішили зробити постановку саме через показати через призму постаті Августина Волошина, його роздуми напередодні від'їзду з Хуста, його переживання, його спогади, останні розмови з його друзями, побратимами. Дуже перекликаються події Карпатської України. Трагічна загибель молодого покоління студентів на Красному полі і з тим, що відбувається в нас зараз. Працював над постановкою драматург Олександр Гаврош. Це вже не перша його спільна робота разом з колективом театру драми та комедії. П'єса народилася досить швидко. П'єсою я задоволений. Побажаємо успіху театру і реалізації, оскільки це дуже непросте завжди втілення, і саме тому історичні драми, вони не так часто в нас йдуть. Я хочу якраз відзначити саме Хуський театр, де якраз така велика цікавість до своєї історії. Вже були згадані і легенда про Пентю, і останнє танго в Хусті. У Закарпатському краєзнавчому музеї на території замку відвідувачів чекатимуть дві експозиції, присвячені Августину Волошину та Карпатській Україні. Експозиція присвячена Августину Волошину, але зараз ми її доповнили унікальними артефактами. Також ми створили нову експозицію, яка присвячена безпосередньо вже Карпатській Україні. Тому всіх запрошуємо. Відкриття цих експозицій відбудеться 14 березня. Тобто ми єдиний заклад, де представлено цю історію 38-39 року, а також де вшановано пам'ять Августина Волошина. Все це не просто так, тому що саме в нашому закладі, саме в замку колись існувала духовна семінарія, і її закінчував Августин Волошин. Саме там була кузня вчителів, інтелігенція, яка потім створювала оцю історію. Закарпатців запрошують відвідати заплановані події, які організатори намагалися подати пізнавально, цікаво та пам'ятно.